Євген Македонський з 13 років пише оповідання, ділиться з майбутньою професією, остаточно ще не визначився, але прагне видати власну книгу. Тому і прийшов сьогодні на зустріч з Олегом Дорошем, аби дізнатися, з якими труднощами може стикнутися автор. Краще дізнатися про проблеми, переваги і так відомі. А ось проблеми ні. Думаю, у журналістів та письменників проблеми – це критика. Ігнор з боку читачів. Їх можуть не помічати. А труднощів у автора достатньо, каже Олег Дорош. Збірку важко видати, в першу чергу це важко фінансово видати зараз для письменників. Можливо, раніше було легше, я не знаю, не можу казати, але я видавав її за власні кошти. Тобто я на неї збирав ціленаправлено, ніхто не допомагав, я там собі відкладав. Зустрічі у бібліотеці тривають з січня. Їх відбулось понад десяток. Таким чином бібліотекарі хочуть познайомити молодь з успішними миколаївцями. Щоб вони розповіли про себе, як вони дійшли до свого успіху, свою історію успіху. Розповіли нашим учням, молодим, учням шкіл, учням вищих навчальних закладів. Наступну таку зустріч співробітники бібліотеки планують влаштувати вже після літніх канікул. Але з ким це буде, поки що невідомо. Наталія Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.